Динамо продовжує вести перемовини щодо можливого трансферу Аарона Бупензи. Георгій Цитишвілі визначився, за яку національну збірну хоче виступати, а Луганська Зоря може розпрощатися з декількома своїми ключовими футболістами. Про це все поговоримо в щотижневій рубриці «Трансферний техогляд». А першою чергою нагадаю про акції від наших партнерів «Заряджай Спарімач» та отримуй 100% страхування повернення коштів у разі програшу. Всі деталі у закріпленому коментарі під цим відео, а мене звати Вадим Адаменко і ми починаємо. Динамо продовжує активно цікавитися нападником Хатайспора Аароном Бупензою. Турецький клуб хоче за свого футболіста не менше 10 мільйонів євро і навіть погрожує підняттям ціни. Про це заявив спортивний директор клубу Фатіх Кавлак. Ми мали зустрічі з представниками «Динамо» в останній день трансферного вікна. Ми встановили ціну 10 мільйонів євро за Бупензу. Небагато клубів можуть викласти такі гроші, але Бупенза продовжує забивати. Його ціна може ще зрости до кінця сезону. Але як ми знаємо, «Динамо» має можливість знизити ціну. Для цього потрібно буде попрощатися з Джерсоном Родрігесом. Хатайспор хоче бачити люксембуржця в своєму складі, але при такому обміні динамівцям все рівно прийдеться доплатити. Що цікаво, за даними Трансфермаркт, Джерсон коштує дорожче Бупензи. Але навряд чи за нинішнього Родрігеса можна буде вимагати ціну хоча б наближену до тієї, яку Хатайспор хоче за свого форварда. Отож, «Динамо» все рівно прийдеться викласти декілька мільйонів, якщо вони погодяться на ці умови. Своєю чергою Ігор Циганик наполягає, що такий обмін навряд чи відбудеться. Я вам хочу сказати, що розмови йдуть, але ті гроші, які вимагає турецький клуб, я сумніваюся, що Кіяни заплатять. Навіть з умови того, що там Джерсона віддати, плюс ще доплатити, все рівно там достатньо серйозна сума. Я не думаю, що це станеться. Як на мене, киянам потрібно боротися за трансфер Бупензи до кінця, якщо треба навіть розпрощатися із Джерсоном. На позиції Родрігеса може зіграти Карлос Депене, Бенімін Вербіч, за нагоди Сіткли і навіть орендований полтавський Ворсклі Георгій Цитишвілі. Вибір є. Аутцентр форвардами в столичному клубі є великі проблеми. До речі, щодо Цитишвілі. Чемпіон світу U20 має величезну дилему, за яку національну збірну йому виступати. Він є вихованцем українського футболу, втім має грузинське коріння і на міжнародному рівні мріє представляти свою історичну батьківщину. Такі новини розповів Ігор Циганик. Пряма мова. Чемпіон світу у складі збірної України, так от він прийняв рішення у подальшому отримувати грузинське спортивне громадянство і виступати за збірну Грузії. Така от позиція Георгія Цитишвілі. Тут ситуація достатньо, знаєте, якби складна, родинна. Справа в тому, що там буквально кілька місяців тому у Георгія помер дідусь, якого він дуже-дуже любив. І коли він приїхав в Грузію на поховання дідуся, то от родичі йому сказали про те, що, мовляв, було бажанням дідуся, щоб він виступав все-таки за збірну Грузії. І зараз, на сьогоднішній момент, Георгій Цитишвілі збирається виступати за збірну Грузії. Насправді буде дуже шкода, якщо Україна втратить такого талановитого гравця. Втім, і мотивацію Гіо можна зрозуміти. Напишіть свою думку щодо цього в коментарях. Луганська Зоря із року в рік має проблеми зі складом. І кожен новий сезон вони розпочинають ослабленими. Так може відбутися і в наступній кампанії. За інформацією наших колег із Тототаке, Джоеля Бохана та Дмитро Іванісеня відмовляються подовжувати угоди зі своїм клубом. Їхні угоди добігають кінця по завершенню цього сезону, отож футболісти можуть залишити клуб в статусі вільних агентів. У роздумах щодо подовження угоди поки знаходиться Владлен Юрченко, який також має контракт з Зорею до літа. Буде дуже шкода, якщо ці футболісти підуть з команди і до того ж безкоштовно. Для Зорі це як мінімум значний актив. І Юрченко, і Іванісеня, і Абухана з моменту приходу в луганський клуб значно виросли в ціні. Можливо, проблемою є нестабільна фінансова ситуація клубу, хоча президент Зорі Євген Геллер стверджував, що зараз клуб не має ніяких проблем. А ще один футболіст луганців Алахьяр Саєдменеш може так і не стати повноцінним гравцем клубу. Нагадаю, його контракт належить турецькому Фенербахче, а оренда за Зорю розрахована до кінця поточного календарного року. Турецькі ЗМІ повідомляють, що аби викупити контракт іранця, Зорі потрібно заплатити 1 мільйон євро. Втім, тут виникають проблеми. Луганці начебто не мають такої фінансової можливості, принаймні на сьогоднішній день. Втім, ми розуміємо, що більшість кадрових питань Зорі можуть бути вирішені з виходом команди до Єврокубкової осені. Тут і самі гравці можуть забажати залишитися в команді, і з'явиться певна фінансова подушка для оплати трансферів та покращення умов футболістам, у яких завершуються контракти.
Є і хороші новини для «Зорі». Подовжити діючий контракт з клубом погодився кіпер Нікола Васіль. Ще пак, боснієць тільки-но отримав ігрову практику, посадивши на лаву запасних Микиту Шевченка. В ігровому плані «Зоря» зараз перебуває на пристойному рівні. Команда Віктора Скрипника в матчі проти Маріуполя здобула вже п'яту перемогу поспіль в прем'єр-лізі і має безпрограшну серію, яка налічує вже 12 матчів. Від другого місця їх відділяє 7 очок, також у них один матч в запасі. Львівський рух оголосив про підписання нападника збірної Узбекистану. 23-річний Бобір Абдіхоліков уклав з львів'янами трирічну угоду з можливістю пролонгації ще на один рік. Футболіст приїхав до українського чемпіонату з рідного Узбекистану. В сезоні 2020 Абдіхоліков посів друге місце в списку бомбардирів місцевої ліги. В 25 матчах він забив 17 м'ячів за футбольний клуб «Насаф». Абдіхоліков має скромні антропометричні дані, втім володіє непоганою технікою та може втекти від захисників. Також гравець схильний до нестандартних дій, як то полізти на трьох захисників і залишити їх в дурнях. Потенціал у цього футболіста точно є і будемо сподіватися, що український чемпіонат від цього лише виграє. До слова, прийшовши в рух, Абдіхоліков одразу став найдорожчим гравцем команди. Як ми бачимо, першу трійку складають виключно нападники команди Івана Федика. Отож, конкуренція на цій позиції буде не дитячою. Чемпіонат України добре знайомий з футболістами із Узбекистану. Абдіхоліков став 14-тим таким гравцем. Цікаво, чи зуміє він хоча б наблизитися до рівня свого легендарного співвітчизника. Одеський чорноморець шукає нового тренера. Нещодавно команду залишив Сергій Ковалець, який пропрацював рівно 9 місяців. Таким чином, один з головних претендентів на вихід у УПЛ залишився без свого наставника перед самим початком весняної частини. Ситуація, м'яко кажучи, не з найкращих. За інформацією різних ЗМІ, до такого рішення Ковалець дійшов через нестабільну фінансову ситуацію в клубі. Обов'язки головного тренера зараз виконує екс-гравець «Одеситів» Олексій Антонов. Минулого тижня з'явилася інформація, що команду може очолити В'ячеслав Шевчук. Втім, спеціаліст одразу спростував такі чутки. А Володимир Звєров в ефірі програми «Про Футбол Діджитал» розповів, що чорноморець розглядає кандидатуру Олександра Шовковського. У мене є така інформація, що претендентом на пост головного тренера чорноморця, одним із претендентів є Олександр Шовковський. Буду перевіряти ще цю історію. Зараз колишній воротар працює в штабі Андрія Шевченка в збірній України. Досвіду роботи головним тренером Шовковського немає, отож ще прийме він такий виклик, ще й враховуючи фінансові проблеми клубу. А інший представник першої ліги Кременчуцький Кремінь шукає центр форварда. Про це клуб оголосив на своєму офіційному сайті. Але головне не це. Свої послуги клубу може запропонувати кожен охочий. І це реально може стати гарною нагодою для футболістів, які виступають на аматорському рівні і мріють про професійну кар'єру. Потрібно лише надіслати своє резюме. Втім, основним меседжем такої кампанії є бажання Кременя отримати в оренду футболіста з прем'єр-ліги, який не має достатньої ігрової практики в своєму клубі. Для таких гравців Кремінь навіть гарантує місце в стартовому складі. До слова, Кремінь вже не вперше вдається до подібного вчинку. В схожій манері вони отримали головного тренера. Екс-гравець Запорізького та Донецького металургів Олексій Годін прийшов в команду на початку цього року і готує колектив до нових висот. А Ліонель Мессі не може визначитися зі своїм майбутнім. Залишитися в Барселоні або ж перейти в Манчестер Сіті або ПСЖ. Кальчо Меркато звітує, що Мансіті розробляє для аргентинця різні варіанти майбутньої співпраці. Холдинг, до якого належить манчестерський клуб Сіті Футбол Груп, хоче запропонувати аргентинцю 8-річну угоду. Такий контракт передбачатиме собою 2 роки виступів за Манчестер Сіті з можливістю пролонгації ще на один рік. Потім Месі матиме можливість на 2 роки опинитися в одному з клубів холдингу, до якого входять такі команди як Нью-Йорк Сіті, Мельбурн Сіті, Йокогама Марінос та багато інших. Тобто де Месі буде комфортніше з родиною, туди він зможе і поїхати. Після завершення кар'єри професійного футболіста аргентинець до кінця контракту стане послом Манчестер Сіті. Ну і головне – це гроші. За таку 8-річну пригоду Месі запропонують 500 мільйонів євро, що в середньому за рік складатиме близько 63 мільйонів євро на рік. Також іспанські ЗМІ нещодавно повідомляли щодо можливого зриву трансферу Месі в ПСЖ.
Підписання гравця з високою зарплатнею, як у Месі, може змусити босів паризького клубу розпрощатися з Кіліаном Мбаппе, аби не потрапити під санкції через порушення фінансового фейерплей. Головним претендентом на Мбаппе є мадридський Реал, а Ліонель Месі не хоче, аби головний суперник Барселони ставав сильнішим. Отож, якщо все вірно, то фанати Барси можуть стоячи аплодувати своїй легенді за такі далекоглядні плани та відданість Блауграні, навіть в ситуації з відходом з клубу. До речі, потенційний майбутній клуб Месі Манчестер Сіті вже зовсім скоро зустрінеться з гладбаською Борусією Марко Розе в першому матчі 1/8 Ліги Чемпіонів. Попри гостьовий статус, містяни мають суттєву перевагу над своїм суперником, згідно з котируваннями наших друзів компанії Parimatch. Заряджай з Parimatch та отримай 100% страхування повернення коштів у разі програшу. Всі деталі у закріпленому коментарі під цим відео. А на цьому все. Я вам дякую за увагу. Оцінюйте відео лайком, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтеся на канал і не пропускайте матеріали, які ми для вас готуємо. Обов'язково також залишайте всі свої думки, побажання та скарги в коментарях під цим відео. Нам ваша думка дуже важлива. А з вами був Вадим Адаменко. Залишайтеся на зв'язку із футболом. Ліга чемпіонів повернулася. Кращі клуби, топ-гравці, неймовірна гра. Знову на полі. А ти готовий? Parimatch – заряджений перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку «Football Hub» та переходь на сайт footballhub.com.ua.